Найцікавіші сторожові собаки. Велика незалежна акіта запрограмована на захист сім'ї. А наталійська вівчарка впродовж тисячоліть служила одній меті – захисту. А пенсельський зененхунд – темпераментний, безстрашний. Австралійська вівчарка чудово використовує свою уважність і інтелект. Барбада да Терсейра – португальська порода сторожових. Басерон – розумний і незалежний, захищає свій дім і сім'ю. Сильний та енергійний бельгійський лакенуа весь час на варті. Бергамська вівчарка – незалежний характер, високий інтелект і пастуші навички. Бурбуль – виведена для охорони ферми в суворих африканських умовах. Фландрський бов'є – чудово справляється з роллю сторожового пса і охоронця.